прес, сухість, усі м'язи. Все супер. Один знайомий розказує, що він приймає таблетований метандієнон під час тренування 10-20 мг. Питання таке, чи може такий підхід знижувати свій власний тестостерон? У мене постійно терпли руки, і підписник мене запитав, що в нього така сама проблема, і з чим це може бути зв'язано. Яке ваше відношення до стероїдного мінімалізму типу 6 неділь Оксани чи метану через день перед тренію? Ну, Оксана, це хто не знає, Оксандрулон, здається. Друзі, вітаю! Я персональний тренер Владислав Мотейко, і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, я знаходжуся в фітнес-клубі Ідеал Спорт, місто Івано-Франківськ, такій нашій фірмовій футболочці, всі тренера такі мають. Отже, друзі, сьогодні чергове відео в форматі тренуємося і спілкуємося. Ну, наразі сьогодні тільки спілкуємося, а відразу покажу вам свою форму, друзі. З формою все окей, все добре, дивіться. Прес, сухість, усі м'язи. Все супер. Роздіватися не буду, бо наразі трішки холодно. Ми виключили вже опалення, всі порозходилися. Лишився я і черговий тренер, який собі займається, не встиг позаніматися. Ну, а я наразі, Саша звати його. До речі, якщо Саша хоче підійти, не хоче, то як хоче. Так, а я наразі вам знімаю відповіді на запитання, ну і ще якась пізнавально-розважальна інформація, бодібілдинг, фітнес, біохакінг, одним словом, все, що цим зв'язано, вічна молодість, ніякого старіння. Друзі, відразу хочу похвалитися, дивіться, як вам моя обновочка. Мені Святий Миколай приніс таку шапочку, Levi's фірма, мені дуже подобається, вона тепла, тепліша, ніж той Nike, що в мене був, він і зараз є. Отже, буду мати на зміну, це буде моя друга любима шапочка, Levi's оця. Тому, друзі, дуже дякую своєму Миколаю за такий подаруночок. Ну і наразі, друзі, що я, як завжди, традиційно на самому початку розкажу вам про свою калорійність. Отже, друзі, сьогодні що в нас? Сьогодні в нас п'ятниця, завтра в нас субота, у всіх вихідний день, неділя. Завтра буде Різдвяний вечір по старому календарю. Я, напевно, буду відмічати. Все ж таки, я притримуюся більш традиційного. Ну, я знаю, що в нас зараз люди відмічають і по-новому всі свята, і по-старому всі свята. Ну, я так само, напевно, що. Але все-таки старі я також буду відмічати. Це більш традиційно для мене. Тому завтра в мене буде Різдвяний вечір, я собі зроблю кутю свою власну. Ну, а в неділю в мене буде читміл, завантажувальний читміл, друзі, в мене буде. У мене буде, значить, читміл орієнтовно на 3600 кілокалорій, завантажувальний читміл. Так, друзі, що по калорійності цього тижневій? Отже, в попередній понеділок, це був 1 січня, новорічний вихідний перший, в мене тоді був також завантажувальний читміл, але це був такий потужний дуже читміл на 7350 кілокалорій, тобто ще плюс 200% до моєї поточної калорійності, яка була на тому тижні. Звичайно, 30% білка я зберіг, їв до своєї калорійності всякі смаколики, в тому числі була присутня в деякій мірі солена їжа також, кетчупи всякі спеції, там добавочки. Шашличок я собі зробив, додав чуть-чуть, буквально трошки, буквально солі додав, щоб згадати, як то солене. Ну, до речі, дуже смачно було. Ну і дружина мене пригостила всякими новорічними смаколиками. Ну, мені дуже сподобалося, дуже гарно зайшло. Фруктів багато, я з корпоратива собі набрав, на корпоративі не їв, забрав собі з собою в торбинку і на наступний день з'їв собі цей завантажувальний читміл. Дуже мені гарно посмакувало, дякую шефу за такий презент, дуже гарний, взагалі в нас дуже гарно пройшов корпоратив на рецепшені, випили всі шампанського, така була гарна, чудова атмосфера. Ну, дуже круто було, дуже мені сподобалось. Так, отже, друзі, що ще по калорійності? По калорійності, значить,
Я цього тижня знизив до 2400 кілокалорій, бо перед цим в мене було 2450. Чому? Тому що вага в мене була на 300 грам більше, ніж мені потрібно. Тобто вага була 66-300 в кінці того тижня, а нагадаю, моя ціль між 66 і 65. Мій зріст 166 см, мені 52 роки і 9 років я не вживаю ніякої гормональної фармакології. Моя ціль – суперсухе тіло, функціональність, не набір якоїсь екстремальної маси. Ну і щоб я проводжу такий експеримент наразі, завжди триматися у межах між 65 і 66 кг, контролюючи калорійність. Адже, друзі, ви знаєте, що контроль ваги тіла – це в першу чергу вхідні калорії, а не то, скільки ви тратите, чи як ви над собою знущаєтесь в залі. Отже, друзі, цього тижня в мене калорійність 2400. У мене цього тижня гречка, куряче філе, овочі, кисломолочний сир ввечері, кефір. Ну, одним словом, все традиційно, друзі. Все традиційно, як завжди. До речі, я додав собі, друзі, горох до гречки, щоб трішки добити білкову складову. Адже ви, напевно, знаєте, що в горосі дуже багато білка, 23%. Це фактично як в курячому філе. Але в горосі ще, звичайно ж, є багато вуглеводів, там в районі 60%. Ну і самі розумієте, горох – це все-таки рослинний білок, там менше амінокислот, чим в тваринному. Але як додаток, щоб добити таку калорійність по білку свою, адже в філе в мене також присутні тваринні жири і кисломолочний сир. Отже, щоб добити таку загальну калорійність по білку, я собі додав горох, 25 грам, я додаю його до гречки. До речі, щоб ви знали, як його дуже гарно і легко готувати, берете, просто його розбиваєте, я в кавомолці беру 25 грам, такий напівколотий горох, такий продається в пачках. Я собі беру цей горох, розмелюю його в кавомолці, і він виходить, така мука горохова з нього виходить. І я собі просто ту муку, коли готую гречку, кидаю ту муку в ту гречку, він дуже гарно, швидко готується. Ну і 25 грам його фактично не чути смаку того гороху до гречки, але білкову складову я собі завдяки цьому гороху трохи додаю. Ну, завдяки тому, що в горосі 23 грама білка на 100 грам. Отже, друзі, подумайте, горох, дуже гарно все заходить, ніяких вздутів живота немає, все добре, мені дуже смакує, до речі. Буду і надалі так потрішки, якщо мені десь там буде не ставати, буду трішки додавати так горох до якоїсь гарніра, собі такий муку горохову, як я вам розказав, в кавомолці розмелену. Отже, друзі, про горох вам розказав, про свою калорійність розказав. Ага, наразі після того читміла на 7350 кілокалорій, у мене вага від 66-300, я набрав за один день 68-600. Тобто було набрано 2 кг 300 грам. Ну і зараз вже пішов ще повністю, якби ще завтра в мене буде зважувальний контрольний день. Ну наразі сьогодні вранці я заважив вже 66-300, тобто за оці дні від понеділка до п'ятниці вага опустилася назад на 2300 грам, на 2 кг і 300 грам. Тобто опустилися назад до 66 кг і 300 грам. Але ще завтра буде день, і думаю, що завтра вага ще трохи менше опуститься. Якщо вона буде в межах 65-66 кг, я лишаю 2400 кілокалорій. Якщо буде більша, напевно, я ще змінусую 50 кілокалорій і буде на наступний тиждень 2350 кілокалорій. Отже, друзі, я сподіваюся, ви зрозуміли, як я собі регулюю це все вхідні калорії, як я регулюю свою поточну калорійність. В залежності від того, скільки я заважую, саме найменше зважую на протязі тижня, ну вже від цього відштовхуюся, яка в мене буде наступна калорійність. Звичайно ж, це буде 30% білка, в основному це будуть вуглеводи, ну а жиру, як завжди, традиційно трохи менше буде, але він, звичайно, що буде, і від жиру я ніколи не відмовляюся. Мінімум 20%, але може бути і 30, і 35, інколи і 40% буває, по-різному, друзі. Так, до речі, дуже мені сподобалось, друзі, що я хотів вам сказати. Коли ви на дефіциті або в балансі калорій, дуже гарно поїсти, я їм в обід. Перший свій при мене 2400 кілокалорій, розділені на 2 прийоми. Я перший свій їм в обід, а другий ввечері перед сном і йду спати. І мені дуже подобається їсти в обід, я зразу їду на тренування, зразу їду в зал.
дуже гарно, активно проводиться тренування після того, як я поїв собі, допустимо, гречку, там перший прийом їжі в мене йшла гречка, куряче філе і капуста. Я це все відварював, дуже гарно мені заходило, потім стільки енергії в мене було. Ну і ввечері я вже їв там свої овочі, десерт кисломолочний і так далі. Отже, друзі, рекомендую вам, якщо ви в дефіциті або балансі калорій, дуже гарно поїсти таку вуглеводну гарну їжу перед таким важким силовим тренуванням. Вам тоді буде дуже-дуже гарно, легко тренуватися, ви зможете працювати нормально, не буде ніякого спаду енергії. Ну а ввечері традиційне кардіо. Ходіння пішком, друзі, я не ходжу тут на бігових, я економлю час і йду додому пішки. Отже, друзі, так, все, закінчуємо про калорійність. 10 хвилин, то, друзі, я як починаю з вами говорити, я не можу стриматись, друзі. Вибачайте, що так довго мусите слухати те, що я вам говорю, ну я входжу в кайф, коли з вами спілкуюся, я говорю, я не можу зупинитись, друзі. Так, друзі, значить, перше запитання. Владислав, тут по-російськи, ну я буду, напевно, зразу переводити на українську. Владислав, привіт. У мене одне питання до вас, як до досвідченого спеціаліста в індустрії у сфері бодібілдинга. Один знайомий розказує, що він приймає таблетований метандієнон під час тренування 10-20 мг. По такій схемі сидить давно, є результати в плані силових і візуальні зміни в тілобудові. Питання таке, чи може такий підхід знижувати свій власний тестостерон? Адже якщо у метандієнона час дії 4-6 годин, то після того, як він вийде з організму, розпадеться в розумінні, то організм вже ж почне працювати якби в своєму власному режимі, тобто виробляти свій тестостерон. Отже, сподіваюся, ви зрозуміли, такий кінець запитання такий трішки запутаний. Друзі, відповідаю. Хто не знає, метандієнон – це анаболічний стероїд, він заборонений ВАДА. Друзі, я не рекомендую вживати ніяких стероїдів, ніяких гормональних препаратів, якщо ви не виступаючий спортсмен по якихось неолімпійських видах спорту, то вам це не потрібно, друзі. Не потрібна ніяка вам хімія, ніякі стероїди, ви тільки будете нищити свою гормоналку. Так, отже, метандієнон – це таблетований стероїд, анаболічний стероїд, він був... Є така легенда, що його придумали в СРСР, а по іншій легенді його придумали в Америці, але в СРСР почали активно використовувати. До речі, він свобідно колись продавався в аптеках, я його сам навіть колись купляв пару разів, здається. Ну, це було дуже-дуже давно, коли це не було заборонено у нас. Отже, друзі, цей метандростенолон, це друга назва його була колись стара така, потім його почали називати метандієнон, не знаю, з чим це зв'язано. Ну, можливо, там діюча речовина метандієнона, то ті таблетки метандростенолон називалися. Отже, не знаю. Ще, може, ви знаєте, такий покійний Фантом дуже любив використовувати цей метандростенолон. Покійний Фантом 2, Роман Матіяш. Може, знаєте, такий здоровий у нас був. Ну, він, на жаль, помер пару років тому. Ну, таке, не будемо про сумне. Так, друзі, значить, оцей метандієнон, 20-40 мг, друзі, це досить багато. Якщо, наприклад, наш організм синтезує в тиждень, там в районі 50-75 мг, здається, тестостерону, якщо я не помиляюся, мені здається, що так, от по пам'яті, я не готувався до відповіді на це запитання, так по пам'яті, здається, десь, поправте мене в коментарях, якщо я помиляюся. Здається, синтезує в тиждень організм на протязі тижня в загальній кількості 50-75 мг. Щось таке, здається, такі цифри. А тут, значить, людина п'є 10-20 мг на кожному тренуванні. Тобто, якщо він тренується, допустимо, 3 рази в тиждень, 20 на 3 – це 60 мг, це вже він якби заміняє свій власний тестостерон оцими таблетками. А якщо він тренується 4 рази в тиждень, 80 мг, це ж вже навіть ще більше, чим синтезує організм. Звичайно, що організм буде подавляти виробництво свого власного тестостерону. Навіщо йому виробляти свій тестостерон, якщо ви йому даєте це з метандієнона? Навіщо? Організм подає сигнал, що тестостерон присутній в крові, подає сигнал там за допомогою гормонів, і організм
перестає просто виробляти свій власний. Я не буду вам описувати цю складну наукову схему, ці терміни, кого цікавить, можете самі поцікавитись. Одним словом, так по-хлопськи, по-простому. Ви дали організму 60-80 мг тестостерону хімічного, і організм просто свій власний, той, який мав виробити, він просто перестав виробляти. І все. Звичайно, що ви порушите свою гормоналку, якщо ви перестанете вживати оці таблетки гормональні, ну, звичайно, що у вас буде сильний спад, у вас перестане організму потрібен буде досить довгий час, там, кому місяць, кому 2, кому півроку, кому рік, поки він почне виробляти назад ці всі свої гормони, ще буде залежати від віку вашого, від вашої активності, харчування, це все зав'язано одне на одне. Тому, друзі, по-любому ці таблетки подавляють ваш власний тестостерон. Ну і друге якби підпитання таке, адже якщо в нього там час дії 4-6 годин, друзі, зверну увагу, 4-6 годин це не час дії, 4-6 годин це період напіввиведення. Тобто, якщо ви з'їли 20 мг, через 6 годин в вашому організмі буде 10 мг, ще через 6 годин буде 5 мг, ще через 6 годин буде 2,5, ще через 6 годин і 5, і ще, одним словом, ви зрозуміли так. Тобто наполовину кожних 6 годин його буде менше. Звичайно, що він через день-два піде тренуватись, закинув ще 20 мг, і знову пішло напіввиведення, оцих кожних 6 годин напіввиведення, і по факту виходить, що цей хімічний тестостерон, він завжди присутній в організмі. Завжди присутні в крові в організмі. Відповідно, організм бачить, що є хімічний гормон. Все, він не буде виробляти. Навіщо йому виробляти власні гормони, якщо ви йому даєте витрачати енергію, ресурси на виробництво цих гормонів? Цього не буде. Все, ви дали і все, припинили своє виробництво. Тому, друзі, ніякої хімії, ніяких гормональних стероїдів, ніякого метандієнона, метандростенолона. Це вам не потрібно. Ви порушите навіть такими малесенькими дозами, порушити свою гормональну систему. Все, перше питання відповів, рухаємось далі. Друзі, що хотів вам розказати по своїх тренуваннях. Цей тиждень в мене дропсети, стріпсети. Дуже мені подобається. Я був деякий час зараз, що я не робив. Зараз знову почав використовувати ці такі більш активніші схеми тренувальні. Отже, той тиждень класичні силові тренування були, цей тиждень дропсети, стріпсети. Дуже гарно. Я вибираю, у мене на м'язеву групу йде 3 вправи, я вибираю собі одну вправу якусь випадковим методом, генератором чисел, скажімо так. Кожен раз, щоб по-різному було. Вибираю собі цей стріпсет, дропсет і роблю, вибираю цю вправу і роблю собі ці дропсети, стріпсети, тобто я роблю з однією вагою підхід, потім ставлю другу робочу вагу, зменшую там орієнтовно на 30%, роблю, пустим, перший роблю 10 повторів, потім додаю вагу, роблю 8 повторів, відразу скидаю 30% від ваги, роблю знов 10 повторів. Ну і роблю третій підхід. В третьому підході ставлю ще більшу вагу, роблю на 6, скидаю 30%, роблю на 8 повторів і скидаю ще 30%, роблю на 10 повторів. Отже, такий от дропсет, фактично, якби в 2 останніх підходах. Перший не дропсет, перший класичний. Мені дуже подобається, дуже гарно, спробуйте, супер. Так, друзі, що ще хотів сказати? Робив цього тижня бруса в гравітроні, і мені дуже-дуже сподобалося в брусах в гравітроні робити в багатоповторному, відносно багатоповторному режимі в районі між 15, 12, 10 повторів. Я так дуже-дуже повільно, з відчуттям м'язок, друзі. Гравітрон, оцей от бруси в гравітронах, просто ідеальна вправа, щоб постійно м'язи були під навантаженням. Я так гарно відчув і тріцепс, і грудні м'язи. Суперово, друзі, суперово, дуже мені сподобалось. Але мені треба бруси в гравітроні іменно такі трошки більше, щоб повторів було. Звичайно, що я не нарощую якусь м'язеву суперекстремальну масу цими брусами в гравітроні, друзі, але відчуття просто неймовірні. Просто пекли просто м'язи, грудні і тріцепси, оце коли я робив бруси в гравітроні. І ще, друзі, я робив таку забуту вправу на тріцепс, каліфорнійський жим. До речі, робив дропсетом в цьому каліфорнійський жим, цю вправу. Дуже-дуже гарна, чудова вправа. У мене десь буде відео, я знімав трошки раніше. Так що підписуйтесь, обов'язково побачите, що це за вправа, каліфорнійський жим на тріцепс. Дуже гарна така ізолююча вправа, мені дуже сподобалась. Так, друзі, що ще хотів розказати? Нік Вокер є такий відомий бодібілдер, він претендент на містер Олімпія. Мені дуже подобається Нік Вокер, в нього такі гарні відео з тренувань. Він там розказує, показує різні вправи. Я
часто заходжу його на канал. Взагалі Нік Уокер – це мій зараз самий любимий бодібілдер, не дивлячись на те, що він не ще поки що не містер Олімпія. Я сподіваюся, що він буде, я йому бажаю, я вболіваю за нього. Нік Уокер мені дуже мені подобається Нік Уокер. Його тренування, відео, як він там розказує, показує, і форма в нього така дуже, він завжди в гарній формі. Ну ясно, що він насінтолений, самі розумієте, друзі. Ну але подумайте, такі вимоги зараз, такі вимоги цього спорту. Без сінтолу ви ніде не дінетеся, всі його використовують. Але це дуже круто виглядає, мощний монстр, який відносно сухий, постійно як підсушиться, то взагалі жаль, що він отримав травму біцепса бедра в цьому році, не зміг виступити, він був в такій чудовій формі. Думаю, що він міг бути і чемпіоном навіть в цьому році. Але бажаємо виступити в наступній і стати містер Олімпія. Я буду вболівати за Ніка Уокера. Нік Уокер, ти супер. Я знаю, що ти це не дивишся, Нік Уокер, але знай, ти супер, Нік Уокер. Так, друзі. І до речі, що в нього така була цікава вправа, я спробую так робити. От знаєте, така от тяга, ви сідаєте і тягнете, сидячи таким широким хватом блок на себе. Вертикальний блок сидячи для спини. І зазвичай всі дотягують верх грудної клітки. Це таке традиційне класичне виконання, так? А Нік Уокер опускав аж саме низ, аж сюди. Тобто, отак от досить цікаво виглядало воно. Я обов'язково спробую, раджу вам попробувати. Спробуйте, відпишіться в коментарях, чи вам сподобалася така от тяга. Вертикальна тяга, і він опускає не до верху грудей, а отут от нижче грудних, майже до живота. Треба буде спробувати, друзі, на наступний тиждень я спробую, як це вправа з таким глибоким опусканням вертикальної тяги. Так, друзі, і ще коротка інформація про наш організм. Ми моргаємо більше, щоб ви знали, ми моргаємо очима більше 10 тисяч разів в день. І око завдяки цьому морганню змазується око рідиною, поставляються туди поживні речовини, тобто це як двигун змазується машинним маслом, щоб гарно все працювало. Тому, друзі, завжди пийте багато води. До речі, я п'ю від 4 до 6 літрів води в день, тому в мене зі змазуванням очей все погано, друзі, але відразу вам скажу, зір в мене страшенний. Я в окулярах бачу тільки, в мене мінус 3,5, в окулярах бачу тільки 3 рядка, а без окулярів я взагалі нічого не бачу, як в тумані. В мене зір ще спортився дуже давно в дитинстві, Бог знає коли. Я дуже багато читав, мені не дозволяли читати, виключали світло, я брав фонарик, читав під одіялом. Страшенно багато книжок прочитав в дитинстві. В основному, звичайно, це було тоді на російській мові. Я жив в Радянському Союзі, але було і на українській мові. Але, друзі, я дуже багато, особливо всякої художньої літератури, страшенно багато книжок я прочитав, друзі. І я спортив собі зір. Потім додав собі, займався відеопрокатом, постійно дивився різні фільми, там ще додав собі. Одним словом, десь такі мінус 3,5 в мене десь з кінця 90-х років. Десь мінус 2,5 було до кінця 90-х, десь до середини 90-х, а з кінця 90-х мінус 3,5. І наразі, як я був рік тому, я без окулярів взагалі ні одного рядка не бачу. Я знімаю окуляри, друзі, як в тумані. Як в тумані, все в снігу, нічого не бачу. Але менше з тим, маю окуляри, це мене спасає. Мінус 3,5 я поки що не буду додавати. Бо в мене є підозра, як я додам мінус 5, мінус 6 чи мінус 7 поставлю, то в мене ще сильніше той зір впаде. Тому хай буде мінус 3,5, хай буде 3 рядка, хоч щось бачу. Бачу вас, бачу тренажери, бачу великий монітор на комп'ютері. Я купив спеціально, щоб бачити все гарно, величезний такий монітор. Потратив купу грошей, але не жалію. Не жалію, друзі. Мені подобається. Мені подобається працювати за комп'ютером, монтувати, складати програми харчування, таблиці, оці всіх рахувати. Це моя стихія, я цим живу, друзі. Так, друзі, готувати дуже люблю. До речі, планую доставку їжі зробити. Свою власну доставку їжі, друзі, зробити. Правильне харчування я буду складати, калорійність, грам-грам, розподілення білків, жирів, вуглеводів. Буде без солі, з сіллю, зі спеціями, хто як буде хотіти, друзі. Це буде крутіше, чим люба оця доставка, яка в нас є по місту. Повірте, це буде набагато крутіше і ефективніше. Планую це робити, зараз все на стадії переговорів. Так, друзі,
Що далі ми робимо? Далі ми робимо, друзі. Так, якщо вам потрібно буде таке харчування правильне під ваші цілі, чи будь-то набір маси, чи то схуднення, через деякий час звертайтеся, можемо співпрацювати. Так, друзі, що далі? Відповідаю на наступне запитання. Так, в одному з відео я розказував, що як я працював з великими вагами, в мене постійно терпли руки, і підписник мене запитав, що в нього така сама проблема, і з чим це може бути зв'язано, і привітав мене з Новим роком. Друзі, також вітаю і його, і вас всіх з Новим роком. Друзі, ну, очевидно, що коли ви працюєте з великою вагою, ви пережимаєте якісь десь судини. Ну, вага непомір. Це говорить тільки про одне, що ця вага, що ви працюєте з нею, вона не фізіологічна наразі для вашого організму. Відповідно, у вас терпнуть руки. Десь щось пережимається, десь якісь м'язи пережимаються, якісь судини кровоносні пережимаються. І особливо, от коли вночі я спав, раніше, як працював з великими вагами, я завжди мусив виставляти отак руку на якусь табуретку з боку, ліву або праву, в основному ліву. Ліва в мене щось тепла в основному. І коли я так тримав на табуреці, в мене рука не терпла. А тільки десь там вона спускала, чи я десь так чи так її ставив, терпла рука, іноді і права, іноді і ліва, але частіше ліва. І я вже так привик спати з витягнутою рукою на табуреці, я вже навіть зараз так дуже часто собі ставлю, ну вже просто вже така от привичка за багато років, що я працював в силовому режимі, виробилося отак от тримати на табуреці руку, і вона тоді в мене не терпне. Ну, а от зараз, коли я почав працювати з помірною вагою, не женусь за вагами, ніякі руки не терплять, все good, все добре. Тому, друзі, якщо ви хочете працювати на силу, змиріться з цим, змиріться, що у вас будуть терпнути. Можуть, не будуть, бо не в усіх же терпнуть, але в декого терпнуть, змиріться, ну, тут нічого не вдієш, нічого. Або зменшуйте вагу, тоді не будуть терпнути, або мусите терпіти. Попробуйте отак от виставляти руки, як я боровся з цим. Ставив таку табуретку на рівні, підбирав, у мене такий стільчик комп'ютерний, де я собі висоту регулюю. Я собі ставив цей стільчик, підбирав висоту, щоб рука була на одному рівні, щоб вона не висіла десь вниз-вверх. І коли ви спите, і рука на одному рівні, то тоді вона не терпнеть. Або як тільки терпнеть, виставляєте руку і через деякий час проходить. Я боровся так, друзі. Тому, одним словом, я сподіваюся, відповів вам. Так, друзі. Ще розкажу вам швиденько. Появився такий, перед третім запитанням, появився такий новий монстр з Колумбії, Некзіла його всі кличуть. Йому 28 років, він з Колумбії. Так, і в нього шия, друзі, 54 см. Уявляєте собі? Уявляєте собі таку шию? Шия 54 см, рука 60 і ноги монструозні, ноги за 80 см. Друзі, це просто монстр. Він зараз став професіоналом, виступив на змаганнях, зайняв якесь там друге чи третє місце. Одним словом, планує попасти на Олімпію, можливо, він буде містер Олімпія, звичайно, якщо доведе свої пропорції. Зробимо, можливо, меншу трішки талію, чи як, там, не знаю. Але це, дуже такий потенційний кандидат на містер Олімпія, такий буде новий біграмі, я підозрюю. А може навіть і крутіше, він, це просто монстр, друзі. Звати його Рубіел Москуера, він з Колумбії. До речі, всі думали, що він дуже сильно робить багато вправ, що в нього така шия 54 см. Друзі, щоб ви знали, генетика рулить. Ніяких вправ додаткових він не робить, качає її традиційно, час від часу, не качає ту шию фанатично, і в нього просто, друзі, грубезна шия. Просто грубезна шия. Не то, що він так ставив її, десь там напружив. В нього завжди грубезна шия, друзі. 54 см. Це неймовірно, це просто неймовірно, друзі. І ноги, звичайно, це найбільші ноги, мені здається, зараз в змагальному бодібілдингу. Щоб вони рельєфніше і ділилися. Звичайно, що вони так в нього супер аж не діляться, але, трохи діляться і, як трохи. Не найсильніший з усіх атлетів на сцені, але, звичайно, що діляться, інакше би він не виступав. Тому, друзі, це, напевно, що, один з кандидатів на майбутнє містер Олімпія. Думаю, що так і буде. Однозначно, це, скажімо так, визначна постать буде в бодібілдингу, навіть якщо він не буде чемпіоном, однозначно фірми до нього звернуться, якісь будуть, щоб він їх рекламував, однозначно він буде це монетизувати, цей свій вигляд, буде,
заробляти на цьому. Однозначно це така, скажімо так, своєрідна постать буде, неординарна бодібілдингу, це не буде рядовий бодібілдер. Він вибивається з загальної лінійки, друзі. Можливо, буде містер Олімпія. Побажаємо йому в майбутньому стати містером Олімпія, щоб було трошки зміна, щоб не була одна людина там по 5 разів. Ну, це не цікаво тоді дивитися, якщо одна людина стає 5 разів чемпіоном, як той Кріс Бамстед уже. Ну скільки вже можна бути чемпіоном? Та йди вже на пенсію, дай дорогу молодим. Але, друзі, таке, я не хейтер Кріса Бамстеда, ну просто моя така думка, що завоював, уступив місце, хай другі трошки стануть чемпіонами. Так, друзі, я жартую, не звертайте на це уваги, на мої слова. Так, відповідаю, третє питання. Яке ваше відношення до стероїдного мінімалізму типу 6 неділь Оксани чи метану через день перед тренію? Ну, Оксана, це хто не знає, Оксандролон, здається. Ну, метан, це, очевидно, метандієнон чи метандростанолон, про який я говорив на початку відео. Друзі, це анаболічні стероїди, це ви вмішуєте свою гормональну систему, вам це не потрібно, не робіть цього. Якщо ви не лежача людина, не хвора людина, вам там не 80-90 років, що ви вже не годні рухатися, чи не хочете, чи не годні, не потрібна вам ця хімія, ця гормональна фармакологія. То, що вам радять, там я вже десь в попередніх відео розказував, що це все, ці всі лабораторії, ці всі лікарі, що вам радять це робити, вони всі в цьому зацікавлені. Вони отримують з цього якийсь відсоток. Ці всі лабораторії, ви здаєте там аналізи, вони виписують вам за гроші рецепти. Ці, що виробляють, вони це все пропагують, просовують. Ну 40 років, ви фактично молода людина, друзі. Мені дивіться, 52 роки, я вже 9 років відмовився від цих хімаря, від цих гормональних таблеток, уколів. Прекрасно відновився, прекрасно почувався і почуваюся, друзі. Не потрібно вам цього. Ідіть в зал, рухайтесь, ви будете рухатися, організм буде виробляти свої власні гормони. Звичайно, що це не буде якісь зверху норми вашої, чим ви можете. Оцей стероїдний мінімалізм, дивіться, що він тут, чекайте ще раз більш детальніше запитання. Через день оксандролон, через день, скільки, по-любому це буде доза вашого того, що організм має виробляти. По-любому організм перестане виробляти. Стероїдний мінімалізм, який би він не був мінімалізм, що ви з'їли 100 мг штучного тестостерону в день, чи з'їли, чи вкололи в себе, а що ви з'їли чи вкололи 500 мг, все одно це буде одна реакція. Організм все одно подавить його, подавить власний тестостерон, що ви з'їли 500 мг, що ви з'їли 100 мг. Все одно не буде організм виробляти. Тому, друзі, я негативно відношуся до цього всього стероїдного максималізму зараз і мінімалізму в тому числі, друзі. Не потрібні вам ніякі стероїдні мінімалізми. Можете рухатися, приходьте в зал, займайтесь, виробляйте свої власні гормони, довше проживете, не буде ніяких побічних ефектів, не буде густої крові від цих стероїдів. Друзі, не треба ніякого стероїдного мінімалізму. Не треба. Моя думка така, ви поступайте як хочете. Отже, друзі, все, буду завершувати на цьому. 32 хвилини. 32. За 30 хвилин, одним словом. Так, друзі, все, був радий з вами спілкуватися. Якщо сподобалося, подобайк, підписуйтесь на канал, пишіть запитання, на які ви хочете, щоб я відповів. Буду відповідати в наступних відео. Просовуємо разом український фітнес-контент, його дуже мало на YouTube-платформі. Тому підписка, подобайк, можете розповсюдити. Подивіться від початку до кінця зі звуком. YouTube тоді побачить, що відео цікаве, що ви дивитесь його повністю, буде пропонувати іншим глядачам, буде і вам пропонувати наступні відео, якщо вони в мене будуть виходити. Та будуть, звичайно, в будь-якому випадку будуть. Тому, друзі, здається, на сьогодні все. Сьогодні один святвечір, завтра другий святвечір. А в неділю у мене, друзі, буде завантажувальний читміл. Це буде свято. Для мене і так свято кожен день, коли я їм. Але це буде супер свято. Там буде солодке і всякі смаколики. Тому, друзі, наразі так. Був радий з вами спілкуватися.
Заходьте до мене на канал, підписуйтеся і до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння, мені 52 роки. І ви можете так само. До зустрічі!